Аллилуйя. Молимся, Боже, Ти навчаєш серце вірника світлом Духа Святого. Дай нам тим же Духу познать правду і завжди радуватися Його сутяшенням. Праз Христа, Пана нашого. Amen. Razem z Maryją trwają na modlitwie. W tym miesiącu maji możemy uszanować Najświętszą Pannu Maryję. Razem z nią prosić darów Ducha Świętego dla każdego z nas, dla wszystkich naszej parafii. Сегодня побочный день катехетичного информационного года. Можем дякувати Богу за этот год. Можем дякувати за всіх наших дітей і молодь, за наші сім'ї, за всіх тих, хто служив дітям, молоді, сім'ям, хто допомагав у душпастерстві. Пані Єзу, одари їх своїм щедрим благословенням. Дякуємо Тобі і просимо Твоєї ласки на цей час канікулів, на час, який наближається. Він був наповнений Твоєю присутністю, просвіттям, добром, Твоїм благословенням. Доручаємо Твою опіку, Марія, кожного і кожної з нас. Доручаємо ті сім'ї, які щодня приносять своїх дітей до сакраменту Святого Хресту. Наповняй їх своєю випрошай для їх потрібної ласки і отуляй своєю материнською опікою.
Молися за нас, святая Богородица. Остались мы годными рыцарю Христовым. Молимся. Просим Тебе, Пане Боже, дозволь нам слугам Твоим тешиться трывалым здоровьем души и тела, и прославное заступництво на святейшей завсёды Панны Марии. Май ласку вызволить нас от теперешнего смутку и одарить вечной радостью. Праз Христа Пана нашего. Твоей обороне отдаемся. Святая Богородица, у наших потребах не поворачай молением нашим, и от всякой злой пригоды выбавляй нас завсёды. Панна хвалебная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Pamiętaj, Najświętejsza Panna Maryjo, że nikoли nie zdarała się, jak покинула того, кто до Тебя uciekają. Ciebie na допомогу клича Твоей опеки просить. A Tym довера натхнёну, до Тебя, о Панна над паннами, и Мати наша, inchnуся. До Тебя приходжу, перед Тобою грешный плачучи стою. О Мати, слово не погаджай словами моими, але почуй их ласкаво и выслухай. Аминь. Najświętejszym sakramencie покинул нам устами Своей муки. Просим Тебя, поможи нам так ушановать святые таямницы Твоего тела и крови, как мы завсёды отчували в себе плен Твоего откупления, яки живейший владарь с Богом Отцом и едности Духа Святого, Бог прозу все веки вечные.
Номер 106. О, Дух Святий, ти прийди і любов'ю наповни. Виріши, слухай, дай мені надію, мудрость свою порівняй у серця. О, Дух Святий, ти прийди і любов'ю наповни. Виріши, слухай, дай мені надію, мудрость свою порівняй у серця. О, Дух Святий, ти прийди і любов'ю наповни. Виріши, слухай, дай мені надію, мудрость свою порівняй у серця. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Любов Божа розлита в серцях наших, раз Духа Святого, даденого нам. Аллилуйя. Вітаю вас, дорогі брати і сестри, на tej Eucharystії сьогодні в урочистость послання Духа Святого. Дух Святий, який від початку Костьола веде Костьол. Дух Святий, якого Єсус, як обіцяв, посилає на апостолів і учнів, дякуючи якому народжається Костьол, дякуючи якому сьогодні так само Костьол живе і уділяє освячальну ласку, дає святость про сакраменти. Тому сьогодні так само особливим чином вітаємо серед нас сім'ї, які носять своїх діток до святого хресту, батьків, хрестних, близьких. Це менавіта день
Dotykając się krynicy uczych sakramentu, krynicy Bożej łaski. I chociaż odkrytymi sercami trzeba odkryć serce swoje dla Ducha Świętego. Prosić, aby On przyszł, a przyszłszy żył u nas i wziął nas drogą chrześcijańskiego życia. Дорогие батьки, jakie imiona wybrali wy dla swoich dzieci? Dominik. Анастасія і Марія. Чи усвідомляєте ви, що приймаєте на себе обов'язок виховати їх у вірі, як заховуючи Божі заповіді, не любові? Дорогі діти, Костюл Божий приймає вас з великою радістю. От Його ім'я я позначаю вас знаком крижа, а почтення этим же знаком позначать вас ваши батьки и крестные. А мы уже в этом часе заспеваем. Хвала на вышинях Богу. Хвала на вышинях Богу. А на землі супокой, людям доброй волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, хвалу небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иису Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, який береш на себе грехи світу, прийми моление наше, який сядешь праворучайца, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Богородиця. Завтра буде п'ятниця парафіянів, за яку дякую. Ти святуємо, що дякую Богу за дар свого святарства і за всіх тих людей, кому про святий дар можу служити. Боже, Ти брат таємницю сьогоднішнього свята, свячаєш свій костюл, як єднає все племена і народи. Наполню весь свет дарами Духа Святого, и обнови в сердцах верных плен Твоей ласки, якую мы отрывали на початку обвящения Евангелия. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живей и благодать, у едности Духа Святого, Бог прозуще веки вечные. Читание книги «Дел апостолов». Коли настал день Пятидесятницы,
усі були разом на одному місці. І раптом узнявся шум з неба, ніби повів моцного вітру, і наповнив весь дом, де сиділи вони. И з'явились им языки поделенные, быцем от огня, и затримались на кожнім из них, и наповнились все Духом Святым, и почали говорить на інших мовах, як Дух давав їм промовлять. Були в Єрусалимі юдеї, люди побожні з усілякого народу, під небом. Коли взнявся шум гетий, собралося множество людей, і захвилювалося, бо кожен чув їх, що вони говорять на ігонній мові. И бентежились и дивовали, кажучи, ты же все ты, кто говорит, не колеєйці, як же ми чуємо кожен свою мову, у якої народилися? Парфяні і Медяні, і Еламіти, і Жахари Месопотамії, Юдеї і Каппадокії, Понта і Азії, Фригії і Памфілії, Єгипта і часток Лівії, суміжних з Киринеї, де приїжджі римляни, юдеї і паразіїти, критяне и арабы. Мы чуем, что они говорят нашими мовами про великие справы Божии. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Пошли, Пане, Свойго Духа, и обнови обличья земли. Пошли, Пане, Своего Духа, и обнови обличья земли. Благослови душа моя Пана, Пане Боже мой, Ты вельми великий, неизлеченные, Пане, Твои справы, земля наполнилась Твоими створениями. Пошли, Пане, Своего Духа, и обнови обличья земли. Ты забираешь их недуг, и яны гинуть, и вертаются у свой пыл. Ты посылаешь своего духа, и повстают яны. Ты обновляешь обличья земли. Пошли, Пане, Своего Духа, и обнови обличья земли. Нехай слава Пана пребывает навеки, нехай Пан радуется справам своим, нехай будет милой Ему моя песня, и я буду радоваться Пану. Пошли, Пане, Своего Духа, и обнови обличья земли. Читание послания святого апостола Павла до Коринфян. Браты, никто не может сказать, Иисус Пан, коли не будет Духу Святым. Розные есть дары, але той самый Дух. Розные служения, але Пан один и той самый. Розные деяния, але той самый Бог, який робить все во всіх. Але кожному дається проявлення Духа на користь.
Як тіло одно, але має много членів, які хоч і шмат складають одно тіло, так і Христос. Бо всі ми одним духом охрещені у одно тіло, юдеї ті греки, невольники ті свободні, і всі напоєні одним духом. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Dzisiejszy dzień podobnie do naszych więcej, od śpiew, specjalna Ducha Światłego, tam odczynik naszej śpiewniki, numer 112 i razem będziemy wysyłać Ducha Światłego. Боже, Бог святый, приди, и небесного сошли, нам святла Твоего струни, добрый Отче Богий, нам задаром многих, и святущих сердца, Судяшитель поспяши, наимилейший гость души, прохолода стомленных, отваши на красы, тенью день гаражи, ложи сутяшение, о святло счастливое, сердце улыбни кривое, лаской верных наполняй, без Твоего наклея, что вся растворения, только небес пека. Все, что брудное обмы, что засохло, оживи, что поранено, зляши, нахили, что твердо, разокрой, что гордо, выпростай крылое, дай Твоим же верным, Божьей ласки пыльным, всем даров Твоих святых, милость, правду, мудрость, боязнь, розум, мужность, и даруй возможность. Аминь. Аллилуйя, аллилуйя, Приди, Дух Святый, наполни сердце своих верных и запали у их огонь своей любови. Пан за вами. Czytanie Świętego Ewangelia Pawła Jana.
wieczór tego pierwszego dnia tygodnia i drzwi domu, gdzie zbierali się włóczni, były zamknione od strachu przed Judejami. Przyszedł Jezus i stał pośrednie i skazał im spokój wam. I skazawszy to, pokazał im ruki i bok. Zradowali się włóczni, ubaczywszy Pana. Wtedy Jezus znów skazał im spokój wam. Jak posłał mnie Ojciec, tak i ja posyłam was. I skazawszy to, wdychnął i każe, przyjmijcie Ducha Świętego. Komu odpuścicie grzechy, tomu być odpuszczone. Jakim pokiniecie, na tym zastanutся. Это слово Pana. Przyjmijcie Ducha Świętego. Дорогие братья и сестры, этими словами звертається Єсус, коли приходить у вечерник до своїх учнів. Ми так само знаходимося в нашому вечернику парафіяльному, так само разом з Марією відкриваємо на молитві. Так само серед нас є Єсус, який звертається до нас цими самими словами. Прийміть Духа Святого. Это описание Пятидесятницы. Оно, как почули с дела апостолов, вельми такое динамичное. Там відбувалося это все так вельми живо. Узнався шум, ветер. Там сидели апостолы, языки, поддельные з'явилися над кожним, огонь, и трималися над кожним, и все наповнилися Духом Святым. И потом пошли, и уже в разных мовах промовляли. Что промовляли? То, что Иисус есть Пана. Как Святый Павел каже, сегодня читали в других читании, без допомоги Духа Святого никто не может сказать, Иисус есть Пана. Визнать віру. Тільки з Духом Святим, у єдності Духа Святого, заправди нашу віру визнаємо. І саме апостоли пішли за той новиною. Єсус есть Месія. Єсус есть Збавця. Самі наповнилися этой присутностью и радостью. Пішли этой даром Бога делиться этой радостью. Сегодняшний день это для сегодняшнего свята, это особливый день, особливое свято. Отец Ранира Кантарамесса, казнодея папского дома, який обвещає Слово Божие папам римським, апошнє шмат годов уже. И он каже, что Пятидесятница належит до 5 головных подей у истории человечества. Першей такой подеей является створение свету человека. Другой – Богоутеловление, когда Сын Божий стал человеком. Третий – смерть и увоскресение Сына Божьего Иисуса Христа, нашего Спасителя. Четвертый – Пятидесятница. И пятый – повторное другое прийście Иисуса Христа наприкінці часов. Ставить менавіта гэтую падзею Пятидесятницы з паслання Духа Святого, показваючи ў такі спосаб важнасць гэтай падзеі. Важнасць гэтай падзеі тады у маладых касцёлаў, першым касцёле, калі касцёл нараджаецца у момант спаслання Духа Святого. І важнасць гэтай падзеі сёння, калі мы нанова у Духу Святым, у Яго моцы перажываем гэтае свята. Не толькі ўспамінаем,
Але Касцёл мае той дар, тую ласку, што ў моцы Духа Святога нанова гэта можа перажыць. Мы тады не жылі, мы жывем сёння. І сёння можам гэты дар прыняць. Дар Духа Святога. Так naprawdę гэты дар Духа Святога мы ўжо прынялі. Прынялі ў нашай гісторыі, в гісторыі кожнага з нас, думаю, не аднойчы. Калі прынеслі нас, калісь, так як сёння, прыносяць бацькі сваіх дзяцей да святого хросту. Дар хросту, ушчапення у Езуса Христа, это ўсё адкрываецца у моцы Духа Святого. Асвячальная ласка, якую чалавек атрымае, та святасць атрымоўвае. Потым далей мы ўзрасталі, ішлі спагадацца. І там ізноў жа Езус Христос прасвятараў моцы Духа Святога. Адпускаем грахі, адпускаем. Прынимаем святую камунію, калісьці першую, цяпер таксама яднаемся з Езусом Христом. Адкуль дароў святую камунію? З Еўхарыстыі, дзе моцай Духа Святога хлеб і віно перамяняецца ў цела і кроў Христа. Далей узрасталі і прынималі сакрамент бежмавання, канфірмацыі, дары Духа Святога. Спецыяльны сакрамент, які Езус устанавіў менавіта, каб чалавек, вызнаючы ўжо свядома веру сваю, прынимаў гэтую ласку Духа Святога. У сакраменце шлюбу, я ў сакраменце пасвячэння, асаблівая моц і спаслання Духа Святога да служэння. Прынимаем Духа Святога, але часам, можа, так глядзім на нашае жыццё і пытаемся, дзе ж тая радасць, про якую гаворыцца ў Евангеліі, калі бачылі Пана, узрадаваліся вучні. Дзе наша радасць часамі, калі перажываем Еўхарыстыю, малітву нашу. Не заўсёды, можа, гэтую радасць мы адчуваем, перажываем. Гэты жар малітвы. Czy krynica zasохла? Czy ona propała? Czy nas nie ma tej krynicy Ducha Świętego? Miłość. Tylko może być czasem tak, jak zdarzyło się kiedyś, może lata 1,5-2 nazad, tata wziął mnie, młodszego brata, jego żonku i powiózł nas w swoją rodną wioskę. To niedaleko mojej rodnej parafii, wyranioną u Apitu. Tam, gdzie on uzrastał, tam, gdzie on narodził się, tam, gdzie chodził, pokazywał, kazał, że ta nasza chata, gdzie my żyli, to właśnie drewy, sad, to właśnie rzeczka. I tak wspominał sobie, to już rozpowiadał nam i wziął po tych mieścinach. Wziął, говорил, niektórzy wspominał про pewną kryniczku, jaką oni tam biegali i pili z jej wodą, jak dzieci małe. Теперь może powiadu was na tej kryniczki. Справді ми йдемо і бачимо таку чайову, яку вже тече, зелена, справді там вода чиста, але хочемо дійти до того моменту, откуда випливає та вода. І дійшли, доходимо. А на жаль, та криничка та була засипана яким сміттям. Ніхто не пошкодував і насипав туди нікого, просто сміття. І так, та вода там вибивалася тут, але она засыпанная. Хотели мы там трошки очистить, чего не удалось, а шмат этого смерти там было. И браты и сестры, может, часом у житті нашим, так само может быть так, что ту криницу мы зашли там засыпаем своими опытами, проблемами, але прежде всего своим грехом, неверностью. Засыпаем в эту криницу. Это есть. Ale my nie czerpaем z niej. Czasem хочем, думаем, jak, что, молитвы, шукаем способов. Może trzeba вернуться do tej krynicy Ducha Świętego. Trzeba вернуться do того, что мы маем, do того, что нам Бог daje. Молитва – это дар. My czasem кажем, это обовязок. Маем pewne обовязки молитвовные, так само. I równo się go wspieramy. To dobra, tak, jak nas troszkę dyscyplinizować i mieć taką dyscyplinę duchową. Ale tak naprawdę, kiedy poglądamy, to tak jak wiara nasza chrześcijańska.
Она заўсёды распачынаецца ад дару, ад таго, што Бог ужо ўчыніў для нас. Дар, Езус прыходзіць з дарам Духа Святого. І мы маем гэтыя дары сакраментаў, маем дар Слова Божага, маем дар малітвы. Мы з гэтых крыніцаў чэрпаем. Гэтыя крыніцы, дзе мы можам узрастаць, жыць поўняй жыцця, напаўняцца гэтай радасцю. Часам жыццё, ці нашы клопаты жыццёвыя, яны дзесьці нас арыенцір губляецца. Но сённяшняя ўрачыстасць Пяцідзясятніцы у гэтым годзе для нас, усіх тут прысутных на гэтай Еўхарыстыі, гэтым вячэрніку. Просто той момант, калі мы павінны тую нашу крыніцу ачысціць, дазволіць Богу, каб Ён ачысціў. І запрагнуць, і сапраўды папрасіць так вельмі асабіста. Не нават супольна, калі спявалі, але так асабіста. Дух Святы, прийди. Иисус скажет, примите Духа Святого, сказать, так принимаю, хочу. Приди, Дух Святый, наполни мое сердце огнем Божьей любови. Хотя дары мы все маем, дорогие братья и сестры, и треба нам их черпать. Нехай сегодняшняя эта урочистость, это дар Иисуса Христа, дар Пятидесятницы, дар Духа Святого, який нас наповняє, приходить. Нехай сапраўды наше жыццё, нашу веру умацуе, адновіць, адродзіць, каб мы з верою прынимали прыходзячага Христа, прыходзячага Духа Святого, каб Дух Святы знайшоў падрыхтаванае месца в нашым сэрцы. Прыйдзі, Дух Святы, напоўні сэрцы сваіх верных. Повстанем, дорогие братья и сестры, теперь просим нашего Пана Иисуса Христа быть милосердным до этих детей, которые приймуть ласку Христу, до их батьков, хрестных и всех охрещенных. Молимся, как у таємниці Твоей смерти, воскресения, Ты праз Христ одразил этих детей, долучил их до святого Костела. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся, как просто конфирмацию, Ты зробил их верными, вучными и святками Твоего Евангелия. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся, как про святость життя, Ты привел их до радости небесного володарства. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся, как батьки и хрестные были для этих детей добрым прикладом веры. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся, как завжди заховував их семьи, все наши семьи в Твоей любови. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся сегодня особливым чином в Костеле на Беларуси за ахвяры хвороби СНИДу. И просим, чтобы наш народ жил для моральных принципов, христианских принципов, чтобы эта хвороба не расповсюдживалась на нашей земле. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Сьогодні так само на закінчення катехетичного года молимося за всіх тих, хто допомагав душпастерстві дітей і молоді своїм ахвярним служенням. Особливим чином молимося за наших сестр, катехеток, керівничок хора, шефов Божих коровок, вовченяток, скаутів. Хай Пан Бог щедро їм одвдячить за їх служення нашій парафії. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся, как во всех нас Ты, Пане, отновил ласку Святого Христу. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Святая Мария, Мать Божия, Молися за нас. Святый Яне Крестителю, Молися за нас. Святая Мария, Молися за нас. Святая Анастасия, Молися за нас. Святый Доминик, Молися за нас. и все святые Божия, Молитесь за нас. Всемогутный, вечный Боже, Ты послал в свет Своего Сына, как Он отхилил от нас мор сатаны духа неправедности, а человека, вызволенного с темры, перенес в цудовное володарство Твоего святла. Покорно молим Тебя, как Ты, вызволивший этих детей от першородного греху, учинив их святыней Твоей видячи и местом пробывания Духа Святого. Праз Христа,
Пана нашого. Амінь. Хай Тебе обороняє моць Христа збавця, які живі і владають на віки вічні. Амінь. Хай Тебе обороняє моць Христа збавця, які живі і владають на віки вічні. Амінь. Хай Тебе обороняє моць Христа збавця, які живі і владають на віки вічні. Амінь. Теперь будет освящение воды до хрусту. Najłaskawszy Ojcze, Ty uczynił, że z krynicy chrostu zabroiło w nas nowe życie Twoich dzieci. Boże, Ty всіх охрещених з води і Духа Святого єднаєш у Твоїм Сині, Євуся Христе, як порядним народом. Боже, Ти праз Духа Твоєї любові, якого улів в наше серце, визволяєш нас, щоб ми радувалися у Твоїм супокої. Май ласку, благословить гэтую воду, каб охрещенные ёй слуги Твои, які у веры Касцёла Ты покликал до крыніцы адраджэння, мелі жыццё вечнае, праз Христа, Пана нашага. Аминь. Дорогие батьки и крестные, про сакрамент хросту ваши дети отрывают дар Божьей любови. Старайтесь выховывать их у веры так, каб гэтае боскае жыццё было захаванае ад усялякай заразы граху і магло няспынна ўзрастаць у ваших дзецях. Калі ж вы кіраваныя сваёй верай, гатовыя прыняць на сябе гэты абавязак, то, узгадуючы свой уласны хрост, адрачыцеся ад граху і вызнаеце веру ў Езуса Христа, бо гэта вера Касцёла, якой прымаюць хрост вашыя дзеці. Таму пытаюся бацькоў хростных і ўсіх прысутных, ці выракаецеся граху, каб жыць у свабодзе дзяцей Божых? Выракаемся. Ці выракаецеся ўсяго, што вядзе да зла, каб грэх не панаваў над вами? Выракаемся. Ці выракаецеся сатаны? Ці верыце ў Езуса Христа, Сына Яго адзінага нашага Пана, народжанага з Дзевы Марыі, замучанага і пахаванага, які ўваскрос з памерлых і сядзіць праваруч Айца? Верим. Ці верыце ў Духа Святога, Святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела і жыццё вечнае? Верим. Гэта наша вера. Гэта вера Касцёла вызнаваць, якую наш гонар у Езусе Христе, Пан нашым. Аминь. Дорогие батьки, ці хочаце, каб Домінік прыняў хрост у веры Касцёла, якую мы ўсе разам з вами толькі што вызналі? Доминик, я Тебе хрещу в имя Отца и Сына и Духа Святого. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому, Я была веку Тебе и завсёды, и на веки вечные. Аминь. Дорогие батьки, ці хочаце, каб Мария и Анастасия приняли хрост у веры Касцёла, разом з вами толькі што вызнали. Мария, я Тебе хрещу в имя Отца и Сына и Духа Святого. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому, як была веку Тебе и завсёды, и на веки вечные. Аминь. Анастасия, я Тебе хрещу в имя Отца и Сына и Духа Святого. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому,
як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амин. Всемогутний Бог, Отець Пана нашого Ісуса Христа, який визволив вас від граху і отродил з води і Духа Святого, Він сам намощає вас хризном збавлення, как вы, долученные до Его народа, пробывали у Христе святару пророку и володару на життя вечное. Дорогие дети, вы стали новым створением и апрануліся у Христа. Нехай гэтае белае адзенне будзе для вас знаком годнасці дзяцей Божых. З дапамогаю слова і прыкладу блізкіх нясіце яе незабруджанай у жыццё вечнае. Амен. Белое адзенне, чыстасць, святасць Христовой, które atrymali dzieci. Tacy chrostne, ja poproszę mamo chrostne zapalić tę świeczkę, aby pasała. Прийміться святло Христа. Вам, бацькі і хросныя, давяраецца падтрымліваць гэтае святло, каб вашыя дзеці, асветленыя Христом, заўсёды паводзілі сябе як дзеці святла і, трываючы ў веры, маглі выйсці насустрач прыходзячаму Пану, разам з усімі святымі ў небе. Вы, ахрышчаныя ў Христе, у Христа апрануліся. Аллилуйя, аллилуйя. Спел на приготовление даров. Номер 108. Открой свое сердце для Святого Духа, и Он поведет за собою. Открой свое сердце для Святого Духа, и Он поведет за собою. Открой свое сердце для Святого Духа, и Он поведет за собою. Молитесь, братья и сестры, как мою и вашу, я кляву, принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме окляву з рук Твоих на прославление и хвалу імя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Просим Тебя, Отче Небесный, ученикам Дух, что Ты дал нам глыбе и зразуметь, таямница ухаристичная веры, и привел нас до полного познания правды, раз Христа, Пана нашего. Пан з вами. И с Духом Гору Твоим серця. узносим и давай. Подякуємо Пану Богу нашому. Годно это и справедливо. Сапраўды, годна, это и справедливо, слушно и славенно.
Kab my zаўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ojcze, Всемагутны Вечны Божа. Ты, каб завяршыць спаўненне пасхальнай таямніцы, спалыў славу сёння Духа Святога на ўсіх, кого прыняў за сваіх усыноўленых дзяцей у Хрысце Тваім адзінародным Сыне. Гэты Дух Святы пры нараджэнні Касцёла адкрыў усім народам сапраўднага Бога і з'яднаў розныя мовы вызнавання адзінай веры. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца воскресенню Христа, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Госанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Госанна на вышинях. Справді Божа, Ty święty. Krynica wszelakej świętości, tamu jedność z усім Kościołem u pierwszy dzień tygodnia, kiedy Jezus Chrystus воскрес i спаслал na apostolów Ducha Świętego, wraz Chrysta, proszę Ciebie, Всемогутny Boże. Освяти, Твои дары росły Духа Twojego, чтобы они стали для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, когда добровольно выдал себе на муки, взял хлеб, и подяку Табе складаючи ламав і роздавав своїм учням, кажучи: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Podobnym czynem po wieczerzy wziął kielich, znów Табе подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таямница веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Вспоминаючи смерть и змертвополстання Твоего Сына, отдаруем Тебе, Пане, хлеб життя и через избавление, дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тело и кровь Христа, Дух Святый собрал у одно. Памятай, Пане, про Костел Твой рассеянный по всем свете. Досконали его в любови разом с Папом нашим Францишком, бискупом нашим Тадеушем, бискупами допоможными Юраем Александром и всем духовенством. Памятай так само про братов и сестер наших, які опаснули в надії на воскрешення, і про усіх, хто у Твоїй ласці одійшов з цього світу. І дозволь йому бачити світло обличчя Твоєго. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел житті вічне. У єдності з Найсвятейшим, Богородицей Панною Марією, святим Юзефом і Обранником, святими апостолами, з нашими заступниками, святим Яном, святим Максимiliaном і всіми святими, які з веку подобалися Тобі, как з ними ми хвалили і прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Раз Христа с Христом и у Христе, Табе, Божа Ojcze Всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, раз усе веки вечные.
Гэтыя ахрышчаныя дзеці будуць называць Пана Бога сваім айцом. Таму ад іх імя молімся, як нас навучыў наш Пан. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, яко в небе, так и на земли. Хлеба нашего щоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Просім Тебе, Пане, збав нас від усього злого. Дай ласкаво супокою дні наші. Примажи нас до веселості Твоєї, каб ми були завжди вольні від граху і заховані до всякого неспокою, чекали сповнення щасливої надії і прийняття збавці нашого Єзуса Христа. Вот Твое владарство и мощь и хвала навеки. Пане Єзу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм, супокой покидаю вам, спокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одари Тебя супокоем и верностью. Ты же вечно владаешь на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему и знак супокою. Гаранку Божий, який береш на себе грехи і світу, змилуйся над нами. Гаранку Божий, який береш на себе грехи і світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи і світу, одари нас упокоєм. Ось банок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные покликанные на вечерю Божию. Аминь. Я не вартый, как Ты войшов до меня, але скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя. Усе наповнилися Духом Святим і обвящали великі справи Божие. Аллилуйя. Номер 26. Хлеб небесный дал нам,
через людские души, якие бывают Господу поживу. Хлеб небесный дал нам Бог, дашь вечно. Хлеб небесный дал нам Бог, дашь вечно. Боже, Ty щедро наделяешь свой костюм небесными дарами. Заховай, прочим, спасланую нам ласку. Каждейственным был у нас дар Духа Святого, а духовный посилок да помог нам дошагнуть вечного откупления. Раз Христа, Пана нашего. Всякой ласки, хвилинку, пастырские обряды. Сегодня заканчиваем пасхальный период у костёле повсюдно. Найпрошня дня розпочинається звичайно вже час. І щиро дякую всім за супровідну нашу молитву, за прибирання каплиці, особливо батькам дітей, які будуть на наступній святої мші, сьогодні святкувати першу годину першої святої комунії. Зокрема, за складення дарування, всіляко оказану допомогу, особливо дякую за книги, складені на будову нашого костьола. Це можна буде так само вчинити після святої мші, нехай нас добре Бог узнагородить. В этой тижні ми літургії відзначаємо завтра, у понеділок, 21 мая, успомин Святейшей Панны Марии, Мати Костёла. Это свято у этом году Папа Франтишек расширил на весь костёл, это успомин, и мы так само мы завтра будем ушановывать Марию, Мати Костёла. У четверг, 24 мая, свято Иисуса Христа Наивысшего Вечного Святара. И в субботу успомин святого Филиппа Неры Святара. Сегодня заканчивается катехетический информационный год у нашей парафии. Запрошаем детей и молодь на солодкий стол и супольную забаву у 14:30 тут халя каплицы. Вчора дякуємо кожному, хто в этом годі допомагав у душпастерстві дітей і молоді своїм ахвярним служенням. Особливим чином дякуємо нашим сестрам, сестрі Мар'яні, сестрі Кляри, нашим катехеткам, керівничкам хору, шефам Божих коровок, повченятам, скаутам. Нехай Пан Бог щодро додячує всім, що у вельми разнастайний спосіб нас підтримував і допомагав. Дякуємо Пану Богу за вас і ваше служення. У ближайший четверг, 24 мая, подчас урочистої святої мши, о 19 годині, наші кандидати будуть уведені у послугу міністранта. Ці хлопці, які ходили з служкою до цієї пори, вже дочекалися менавіта свого свята і послуги міністранської. У четверг, о 19 годині, запрошаємо всю літургічну службу алтаря разом з батьками до супольної молитви. Наступна неділя, 27 мая, це урочистость першої святої комунії нашої парафії. У сувязі з гэтым будзе зменены крышку расклад святых імшу, а менавіта святая імша будзе у 9 раніцы і о 18 гадзіне і две імшы з удзеленнем святой камуніі першай. Гэта у 10:30 група першая і у 13 група другая. Не будзе святой імшы о 12 гадзіне. Папярэчная. Первая споведь детей в пятницу 25 мая у 17 и у 19:45. 3 червня за 2 тижні на вулицях столиці пройде евхаристична процесія. По традиції розпочнеться святою мшою біля костьола Святейшої Троїці на Золотій Горці о 9 годині. І потім пройде процесія по городу, по вулицях столиці. Запрошаємо прийняти уділ в цій процесії, запрошаємо до публічного визнавання нашої віри. У этот день за годы процессии от 9 до 14 годины у минских костелах и каплицах не будет целеброваться Евхаристия. Так само в нашей каплице святая имша в неделю 3 червня будет только от 19 годины вечера. Всех запрошаем на процессию Божьего тела. Нагадуємо, що от 1 червня зміняється розклад на божество, переходить на час літніх канікулів, і в будні дні, і
У суботу читаем шабы только о 19 године вечером, а у неделю у 9, у 10:30, у 12 и вечером о 19 године. В закрытстве можно записывать детей и молодь на катехезу на наступный навчальный год, который дотычить, хто еще не ходил на катехезу, новых деток и молодь. Та саме на канікули з Богом, які пройдуть з 26 жнивня до 2 вересня в нашій парафії. Анкети лежать при виході з каплиці з правого боку, треба заповнити анкетку і принести до нас у закрытстві. У понеділок, 28 мая, вечора після імши, буде організаційне споткання для батьків перед виїздом дітей у червні на канікули з Богом з нами. Ті, хто виїжджають у перших тижні, у других тижні, 28 мая батьків запрошають на батьківський сход. Місцев більше вже немає, це виїзні канікули з Богом. Запрошаємо прийняти уділ у перегрузці Слова. Пешком або автобусом можна вже записатися у закрытстві. Коли вспоминав сьогодні, вчора і сьогодні, день успомину охвяру хвороби снігу. Тож захочемо на молитву, ми вже вчинили сьогодні в каплиці, як помолитися за охвяру снігу, але так само перш за все може за то, як у нашому народі навіть життя було поводле моральних і християнських принципів, так буде, то тоді і хвороба не буде розповсюджуватися. Усіми юбілятами, іменинниками приходить Шагатиня, складає найліпше пожадання, здоров'я, спокою в ваших серцях, ваших сім'ях, так само шматликих Божих ласку. Віншує так само сім'ї, які прийняли, конечно, сьогодні на хросту своїх діток, і сім'ю Дудко, і сім'ю Чуприс. Віншуємо вас, жадаємо Божого благословення в вихованні наших дітей і в тих християнських, перш за все, вихованні з Єзусом, у житті з Єзусом Христом. А усіх вас, дорогі брати і сестри, за свято, як Дух Святий наповняє наше серце, нашу віру і веде нас про життя. Уважаемый наш Солнце Владимир, хочу от имя всех парафіян повідомляти з нагоди наступаючого Дня Святарства. Жадаємо душі вам тепла і більше світла. А серце нехай буде вірою согрете, нехай не минуть ніколи удачі, хай буде настрой ваш і серце гаряче. По Божій волі в житті подвелося, збулося все, що ще не збулося. Дякую вам. Дякую за добре слово, за молитву, за вашу присутність. Нехай Пан Бог благословляє буде наступне лакають. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословляє Бог Всемогутній, Отець і Син, і Дух Святий. Аминь. Ідіть з упокою Христа. Дякуємо Пану Богу. Святий Архангеле Михайле, Бережи нас у змаганні, будь з нами обороною, супротив спокуси і ласка Злого Духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана и інших злых духов, які нас будуть душною по світі. Аминь. Смилуйся над нами, будь с нашим порятунком, молися за нас. Номер 13.